Ми не говорили, от кілька ми вже говоримо, за наших визначних русинів, які були не літераторами, які пішли по цілому світові. Знаєте, таку, ну можна сказати, вже тему, за котру ми много знаємо, русини, які пішли до Росії. Іван Орлай, Петро Лодій, Василь Кукольник, браті Дудровичі, Михаїл Балудянський. Дальша генерація, хто пішов, Іван Молнар і його брат Юрій або Григорій Венелін. Гуца Венелін, так же. Але ми мало знаємо за наших других русинів. Приміром, не так давно я опублікував декілька статей і надіюся, що воно закінчить фактично маленьку монографію. Михайло Вісяник, закладатель, фактично основоположник психіатрії в Європі. Він де був? Він був тричі декан медичного факультету Віденського університету. Роки? Він умер у році 1872, родився у році 1802. Він прожив 70 років. Родом? Откить? Родом він з тих русинських сел, котрі якби от на юг від Ужгорода, так, продовження до Нірідгази, фактично близько Марія Повчанського монастиря. Там було декілька сел, де були русинські села. До кінця його отець, Вісяник, був фактично род Вісяників. Це було 300 років, вони були род священників наших. А Вісяник, уже отець його послав вчитися до Віденського університету, котрий він скончив, і фактично став доктором, закладателем многих таких новшеств, нових віянь, нових тенденцій в медицині. От приміром, ну, про нас цілком нормально, коли в больниці є доктор, а є медсестра, а ведь медбрат, правда? Ми тримаємо це за щось нормальне. Медсестра, старша медсестра, а далі доктор. У часи Вісяника не було поняття медсестра, просто був доктор. Вісяник написав монографію, вона вийшла в Австрії, так, за те, що ми мусимо між хворим і доктором іще сформувати іще єдину, як би повісти, субстанцію, яка буде сповняти, доктор буде давати поради, бо він один про декілька хворих, а медсестри будуть робити ту чорну роботу. І по його монографії у цілій Європі появилися медсестри. Представляєте, ми навіть не знали, він закладатель психіатрії. До кінця. Він був доктором Франца Йосифа і його жони Сісі. Ясне діло, що коли він умер, то був 1872 рік, так? А 18-річний Франц Йосип прийшов на престол у 1848 році, так? То ясно, що доктор був уже у віці, так? Але до декілька років до своєї смерті він був персональним доктором цісарської родини. І коли ми говоримо, що русини перший раз в своїй історії достали аудієнцію у австрійського імператора у 1849 році, до кінця ми до теперішнього часу, 19 октября, тримлемо як деякий пам'ятний день, що цісар прийняв делегацію русинів, була то 5-членна делегація русинів, між тим 2 члени на той час жили у Відньові. І були доста поважні персони. Михайло Вісяник, я вже повів, тричі декан медичного факультету, персональний доктор Франца Йосифа і його жони Сісі, і главний доктор центральної клініки Відня. Він достав грант, гроші від цісаря, щоб він поставив саму велику, саму модерну
клініку, то значить больницю в Австрії, яка буде ліпша в цілій Європі. І він то зробив. Як ви низько прийдете до Відня, ви будете йти там, вам треба буде йти до університету, ви йдіть до університетського центру, в університетське містечко, університетський такий, от то є бивша больниця, де були самі модерні на той час в медицині направлення, найліпші доктори. Вона була архітектурно строєна так, що докторам не треба було бігати по цілому Відню, і всі доктори були позбирані на одному місці. То, що низько ми маємо так у больницях. І там же була поставлена одна частина тої, на крайові тої больниці, така кругла будова, котра називалася Нарентюрм по-німецьки, тобто башня або турня для шалених, де були психічно хворі, лічилися. І от там главним доктором був Михайло Вісяник, який написав перві книжки за психіатрію, де фактично він поставив із голови на ноги психіатрію. Бо того часу як ще лічила психічні хвороби? Считалося, що якщо чоловік має психічні деякі відхилення, то біс вселився в того чоловіка. І того чоловіка давали десь у подземелля, у каземати, його тримали на ланцові. І то ті люди, коли сирохмани кричали, а ніхто не приходив, не допомагав їм. Історики написали, що коли Вісяник став главним доктором тої клініки для психічно хворих, він виніс, медперсонал виніс 3 тонни желіза, наручники, ланци, бо ті хворі трималися. І він увів таке поняття, як реабілітація хворих. З хворим треба ходити на природу, з ним треба дещо робити в заградці, в садочку, в огородикові, щось робити. Він має дихати повітря. Наконець іще одної – очковання. То значить, то, що ми називаємо по-українськи прививка. Михайло Вісяник був таким, знаєте, фанатиком того, що ми маємо людей фактично очкувати. Прививки їм робити. От там починається. Ми за таких людей мало що знаємо. Розумієте, котрі по цілому світі зробили. Так? Чи, може, за Енді Варгола можна було б сказати. Так? Що інтересно, що в цілому світі, я вже не говорю за Америку, я прийшов в Центральні музеї в Вашингтоні, а там ці, знаєте, сувенірні лавки, отут, такі магазинчики. Там за Енді Варгола море всяких атрибутів його. Цілий світ. А ви прийдете в Русинське село і зазвідаєте, а хто таке Енді Варгола, вам кажуть, та ми не знаємо. Енді Варгол, котрий фактично змінив наш світ, нашу представу, що таке іскусство. Енді Варгол із простого русинського села, його інтерес до вшиткого того був фактично сформований тим, коли він з мамою ходив до церкви і позирав на іконостас, йомуся любили туди картинки, і то давали йому такі, знаєте, якісь, як би повісти, інспірації, то та сама атмосфера, як люди співають, як воно вшиткою прекрасною, благородною довкола, і фактично сформувало нову ідею, нову концепцію, а що таке іскусство? Цілий світ знає Енді Варгола, а ми за нього не знаємо. Тисячі книжок, тисячі до теперішнього часу. Енді Варгол, іскусство починається від Енді Варгола, Енді Варгол як, а ми деколи не знаємо за наших людей.